на Чорному морі, та на тому камені біленькому, там стояла темниця кам'яна. Стояла темниця кам'яна, в тій темниці пробувало 700 бідних козаків, а в неволі пробували і світу Божого, ні сонця праведного не збачали. Гей, то дівка Бранка, Маруся попівна Богуславка, гей, то в темниці прихождає, да до козаків словами промовляє. Гей, козаки, панове молодці, чи ви знаєте, що в нашій землі християнській день затепер? То деякі козаки зачували, та дівку Бранку, Марусю попівну, Богуславку по речах пізнавали. Гей, словами промовляли, сльозами умивали. Гей, дівко Бранко, Марусю попівно Богуславко, по чому ми знаєм, що в нашій землі християнський день затепера? Та уже ми 30 років в тяжкі турецькі каторзі пробуваєм, да світу Божого ні сонця праведного не зобача. Гей, козаки, панове молодці, та у нашій землі християнській сьогодні Великодная субота, а завтра дасть Бог роковий праздник Великдень. То як теї козаки зачували, угору руки піднімали, кайданами запрящали, дівку Бранку, Марусю попівну, Богуславку кляли, проклинали. Гей, гей, ти дівка Бранко, Марусю попівну, Богуславку, та бодай би ти щастя і долі не біла, що ти нам в такий час цю правдоньку повіла. Гей, козаки, панове молодці, не лайте мене, не проклинайте, бо буде баша турецький завтра до мечеті від'їжджати, да буде мені дівці Бранці, Марусі попівні, Богуславці ключі на руки здавати. Ай, тоді ж то буду я до вас заходжати, да браму відмикати, да вас всіх на волю випускати. Роковий праздник на Великдень став баша турецький, до мечети від'їжджати, да став дівці Бранці, Марусі попівні, Богуславці на руки ключі здавати. Ой, тоді ж то дівка Бранка, Маруся попівна, Богуславка, добре деба, до кам'яної темниці прихождає, залізну браму отимикає, да всіх козаків на волю випускає, словами промовляє. Гей, козаки, панове молодці, вирушайте на рідні землі, у городи християнські, на ясні зори, на тихі води, меж народ хрещений, на Україну.
да усі городи минайте, да горб Богуслава не мейте, да оцю Даненці вісточку подайте. Да нехай отець да матка великих статків маєтків не збуває, да мене дівки бранки Марусі попівни, а Богуславки з неволі не викупляє. Бо я вже потурчилась, побісурменилась для розкоші нещасної, для лакімства турецького. Ой, визволь нас, Боже, з тяжкої турецької неволі, на ясні зорі, на тихі води. Ну, городи християнські, ну, між до народ хрещений, украй веселий, на Україну, однині довір.